цієї неділі, 29 жовтня, о 4-й годині ранку Україна перейде на зимовий час. Стрілки годинника переводять назад. І це означає, що українці спатимуть на одну годину довше. Згідно з постановою Кабінету міністрів України номер 505 про порядок обчислення часу на території України від 13 травня 1996 року, перехід на зимовий час в Україні здійснюється переведенням стрілки годинника на одну годину назад в останню неділю жовтня. Суперечки про доцільність переведення годинника тривають вже давно. З одного боку, це економічно доцільно, адже тривалість світлового дня заощаджує, наприклад, електроенергію. З іншого боку, у період переведення годинника у людей є чимало нарікань на здоров'я. Найбільше на це реагують люди з лабільною нервовою системою. У кого хто схильний до депресії, хто схильний до астеноневротичних якихось проявів, люди з проблемами серцево-судинної системи, ті ж самі гіпертоніки, гіпотоніки, хто має аритмії, також дуже можуть реагувати на ці зміни часу люди, у котрих хронічні хвороби, котрі загострюються восени. Вчені не один рік займаються дослідженням питання впливу переведення годинників на здоров'я людини. Наприклад, шведські науковці довели, що перехід на зимовий час, а відповідно можливість довше поспати, знижують кількість гострих випадків інфаркту міокарда на 5%. Але все-таки людина – то жива істота, і вона пов'язана з природою, в неї є свої біоритми. Навіть наші, ми пов'язані із світлом, і функція наших організмів пов'язана з світловим, темним днем, пов'язана з рухом планет. Також кожен наш орган, наш, навіть система, має чіткий свій біоритмічний час. Да? Наприклад, жовчний міхур працює з 11 до часу, печіночка наша працює з часу до 3, легені наші активні працюють із 3 ночі до 5 ранку. Тому і випадки виклику швидкої допомоги з причини бронхіальних приступів відслідковуються саме у проміжку цього часу. Отже, відкидати негативний вплив на здоров'я переведення годинників не варто. Ми запитали в мукачівців, чи реагують вони на зміни, спровоковані переходом на зимовий час. Коли кожного ранку потрібно вставати о 6-й годині, о 7-й, то, звісно, це проблематично, так як перестраюється організм. Але от, ну як, це не дуже діє, але я думаю, більше на похилих людей. Ні, взагалі ні. Мені звично, я завжди кожен день прокидаюся о 5-й годині ранку, так що, що мені переведуть годину, якщо не переведуть, взагалі ніякого відношення немає. Дуже плохо. Я привикла к тому времени, і значить, должно бути одно время. То, которое старое. Пойдеш на вулицю рано утром, да? Ще не поють петухи в 5 часов, а поють тоді, коли починає розсвіт починається. Тоді так і люди должны. Ну, це на мене не діє. Абсолютно. Там, де я живу, час один такий же самий, як в Україні. Я живу в Ізраїлі. І в нас там такий же самий час. Переводять теж. Переводять. Але на мене воно не діє. Тобто я не відчуваю якийсь, так сказати, дискомфорт, що щось раніше, щось пізніше. Це все нормально. Проте все ж таки, якщо у вас у цей період спостерігається погане самопочуття, ось декілька порад від лікаря. Як адаптуватися і пережити перехідний період, який, до речі, триває до 3 тижнів. По-перше, не стресувати, не дотримуватися режиму відпочинку, не перенавантажувати себе фізично, сприймати все позитивно, слухати позитивні новини, спілкуватися з приємними людьми, читати гарні книжки, дивитися фільми з гарним кінцем, радувати себе кольоровим одягом, вживати сонячні фрукти, оранжеві, апельсини, лимони, хурму і робити все те, що вам приносить задоволення.